13 година в столиці України і на п'ятому час новин. Мої вітання. Олега Царьова знайшли вдома з ножовим пораненням чи з кульовими. Таку інформацію ширять телеграм-канали. Пишуть, що зрадник зараз у реанімації. Офіційного підтвердження поки що немає. За попередніми даними, до його помешкання в окупованому Криму вночі прибула швидка та поліцейські. Територію оточили. Відповідне відео ширять в пабліках. Нагадаю, колишнього регіонала та зрадника України Олега Царьова Шевченківський райсуд Києва засудив до 12 років ув'язнення. Його визнали винним у закликах до зміни територіального устрою та насильницького повалення конституційного ладу в нашій державі. Одна людина загинула, ще дві поранені. Такі наслідки обстрілів Херсонщини минулої доби. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його інформацією, ворог випустив по правобережжю Херсонщини 36 керованих авіабомб, по обласному центру – 33. Окупанти напередодні ввечері поцілили у житлові споруди, лікарню, будинок культури, навчальний заклад та пошту в Береславському районі Херсону. Крім того, росіяни запустили по місту шахеди. Сили оборони збили у небі над областю 3 ударних дрони. У людей пошкоджене майно та вибиті шибки у вікнах. Комунальники вже допомагають місцевим впоратися із наслідками російських атак. Розчищають вулиці та замінюють склопакети. У Нікопольському районі ворог гатив з важкої артилерії по Покровській та Марганецькій громадах. За даними голови військової адміністрації Кривого Рогу, є пошкоджений будинок та авто. Інші наслідки атаки уточнюють. Минулося без постраждалих. Поранені 8 рятувальників, які були на чергуванні. Росіяни запустили ракету по Ізюму на Харківщині. За даними голови обласної військової адміністрації Олега Синігубова, попередньо це була С-300. Влучила вона в пожежну частину. До лікарні забирали 4 постраждалих. Пошкоджені техніка та будівля пожежно-рятувального підрозділу. Протягом доби під ударом окупантів були населені пункти Ізюмського та Куп'янського районів. Там пошкоджені будинки. Під час доставки допомоги в Торське ворог цинічно бив по автомобілю білих янголів. Поліцейські евакуйовують українців з небезпечних зон і рятують поранених. У Понівеченому Торському залишається близько 170 людей. Вижити на лінії фронту їм допомагають якраз поліцейські. Ворог, ймовірно, відстежує екіпаж, бо майже щоразу біля нього розпочинається обстріл. Як поліцейські екіпажі ризикують своїм життям заради допомоги, дивіться далі в сюжеті. Направляємося до населеного пункту Торське, яке знаходиться на лінії зіткнення. Постійно супроводжується ворожими обстрілами. На теперішній час веземо гуманітарну допомогу у вигляді хлібу. Десь приблизно 2-3 рази заїжджаємо в цей населений пункт, завозимо гуманітарну допомогу, ліки, евакуюємо людей. Відстань до лінії фронту приблизно 2 кілометри. Люди звертаються з різними проханнями. Бувають прохання з передачі посилок своїм родичам, які перебувають в населених пунктах, прифронтових населених пунктах. Також люди звертаються з проханням показати відео або фотографії, зняти їхні будинки, зняти на відео або на фото їхніх родичів, щоб вони хоч якось могли бачити один одного та таким шляхом спілкуватися між собою. Так може будемо виїжджати, бабушка? Ні, ребята. Куди мені виїжджати старістю? Ну, вже ж 84,5 роки. Ну, так що, правнучка, не хочете побачити? Не хочу, страшно хочу. Страшно, 3 місяці було, як його бачили. О, гляньте, який хорошенький. Вже взрослий. Це ж внучка ваша відправила, попросила показати. Ой, ну, спасіба тебе. Гляньте, Маша, вам привіт. Спасіба тебе. Дай Бог вам усім здоров'я. Дай Бог, ребята, всім здоров'я. Так що, може будете виїжджати? Може будете виїжджати? Ні. До внучки не поїдете? Нікуди. Даже і в Кірова не поїду. Чого? Хочу зараз речничка кончити. Не поїду я нікуди, ребята.
Здравствуйте. Здравствуйте. Спасибо вам большое. Да не на за что. Все, до свидания, берегите. Да, спасибо большое. Заходи. А да я, наверное, сейчас унесу, я постыгаю. А вам коробки. А гитай, тут и упадет, то не стоит. А потом... Что ты, дружок? Від початку Великої війни наші воїни ліквідували 297 тисяч 680 окупантів. Минулої доби до пекла вирушили одразу 560 росіян. Назвали ще знищеної техніки. Відправлено 4 танки та 11 бойових броньованих машин. Українські воїни назавжди збили приціли 7 артилерійських систем ворога. Більше не злетять. В повітря ще один безпілотник та одна крилата ракета. Їх приземлили наші оборонці неба. Також вщент згоріли 6 військових авто та машин спеціальної техніки загарбників. Служба безпеки затримала російського інформатора, який коригував ракетні удари по прифронтових районах Донеччини. Зловмисник збирав дані про базування сил оборони у Лимані, Слов'янську та навколишніх селищах. Ця інформація потрібна ворогу для нових та повторних ударів по регіону артилерією, дронами та авіабомбами. Слідчі затримали інформатора у власному помешканні. Разом із ним працював місцевий житель, якого окупанти залучили до співпраці у жовтні цього року. Ним виявився бойовик терористичного групування ДНР. Він на початку повномасштабного вторгнення вступив до окупаційних угрупувань Росії. Триває досудове розслідування. Інформатору загрожує до 8 років ув'язнення. Пішки до Молдови за 6 тисяч доларів. Київська прокуратура повідомила про підозру жінці, яка допомагала чоловікам незаконно виїжджати за кордон. Разом із поплічниками вона підшукувала чоловіків, які хотіли втекти з України, і пропонувала з цим допомогти. За послугу брала 6 тисяч доларів. Після оплати ухилянти їхали до Кам'янця-Подільського, отримували вказівки, під'їжджали автомобілем до села Стара Ушиця, а далі прямували до Молдови пішки чи човнами. Правоохоронці затримали трьох чоловіків під час переправлення. Підозрювана практикувала таку схему і раніше. Про це під час допиту розповів чоловік, який скористався її послугами. Досудове розслідування триває. Фігуранти пропонували виїхати чоловікам за двома варіантами. Використовуючи фіктивні підприємства, реєстрували осіб як водіїв транспортних засобів, які належали учасникам схеми, або ж пропонували нелегальний перетин кордону поза межами контрольно-пропускних пунктів Чернівецької області. Непристойний крок, що надає підтримку тероризму і законі звірства терористів. Так Ізраїль відреагував на прийом бойовиків Хамасу у Москві. Їхня делегація напередодні відвідала російську столицю. Візит не анонсували заздалегідь. Лише ввечері російське міністерство брехні, тобто МЗС, видало пояснення. Мовляв, вели переговори з Хамасом про негайне звільнення іноземних заручників. Із терористами зустрічався спецпредставник президента Росії Михайло Богданов та заступник міністра
міністра закордонних справ Ірану. Самі ж бойовики заявили, що обговорювали з Кремлем, цитата, агресію Ізраїлю проти Гази. У Тель-Авіві нагадали, руки чиновників Хамас заплямовані кров'ю ізраїльтян. Аналітики з Інституту вивчення війни вважають, що Росія запросила делегацію Хамасу до Москви, аби за допомогою війни в Ізраїлі відвернути увагу США та Європи від України. Ізраїль дякує Україні. Ізраїльські військові записали звернення до наших захисників зі словами підтримки. Це була відповідь на аналогічне відеозвернення українських воїнів. ומשטרים פושעים שכולנו נלחמים נגדם. אנחנו בטוחים בניצחון שלכם כמו שאנחנו בטוחים בניצחוננו. Слава Україні! Героям слава! Ам Ізраїль хай! Слово, що об'єднує. У день української писемності та мови наші громадяни писали диктант національної єдності. Об'єдналися люди з усієї України. На одній із локацій, де учасники писали диктант, була наша журналістка Каріна Шевченко. Каріно, розповідай, як успіхи в тих, хто писав цей диктант. Віталій, не лишився Україна, але й наші громадяни за кордоном об'єднались до сьогоднішнього писемного флешмобу. Я хочу зазначити, що через повномасштабну війну в Україні в межах безпеки проводили все ж таки радіодиктант саме у підвальних приміщеннях, і ми були в одному із укриттів Києво-Могилянської академії. Серед учасників доєдналися і політики, і військові на фронті, і навіть були наймолодші учасники – це діти. У мене була Стефанія, якій було всього-навсього 8 років. Я хочу сказати, що це вже 23-й писемний флешмоб. І назва цьогорічного диктанту – це «Дороги додому». Авторкою стала письменниця і лауреатка Шевченківської премії Катерина Калитко. Вона сказала, що її надихнуло на таку назву і на такий текст саме тоді, коли вона виїжджала за кордону, їй запропонували написати текст диктанту. А от які все ж таки враження у учасників, як ти запитав напередодні, ми зараз почуємо. Я обожнюю радіодиктант. Мені здається, що це дуже крута традиція, тому що я як амбасадор чи одна з амбасадорів радіодиктанту багато років, вже після війни, спочатку 14-го року, писала радіодиктанти на Луганщині, на Донеччині, тобто організовувала там локації. І я бачила, як довкола диктанта всі здорові патріотичні сили гуртуються. Диктант пишу не вперше, кілька років писав, не пам'ятаючи, писав, здається, минулого року я пропустив, тому що в мене була репетиція в театрі, а загалом намагаюся писати. На мою думку, він був не дуже складним. Орфоепічно, так точно для мене, а от орфографічно перевіримо в понеділок. Я думаю, що ні. Я нарахував приблизних питань, які в мене є питання, десь біля 3. 3, може 4. Готувалася, трохи писала. Якщо чесно, то перший раз. Ну, останній раз, напевно, писав диктант, коли навчався в університеті. От, але ну, зараз якось так надихнувся і вирішив прийти написати. Мова – це одним із таких великих прошарків, де людина може себе ідентифікувати, як ідентифікувати з Україною, з національністю. Тому ну, це щось таке особисте, близьке. Цього року ми вперше писали саме 27 жовтня через те, що ми перейшли на новий календар. І читцем цьогорічного диктанту став український режисер та актор Олексій Гнатковський. Стосовно робіт, минулого року їх написали аж 40 тисяч українців і передали на перевірку. Тож цього року усі, хто писав диктант, вони можуть надіслати за адресою у Київ письмові свої роботи на вулицю Хрещатик, 26, або ж зробити скан копії та надіслати це все на пошту. І чекати перевірки обов'язково, зазначити дату і надіслати до 26 жовтня. Віталію, скажи, ти писав раніше радіодиктанти? Радіодиктанти раніше я не писав, але, повір, в школі і на філологічному факультеті інституту писав їх ну, величезну кількість. Не певен, чи би я зараз впорався, от, бо забувається, звісно, і, ну, власне, але спробувати обов'язково, мабуть, варто. Дякую, Каріно.
Отже, це була Карина Шевченко, наша колега, яка була на радіодиктанті Національної єдності. Його сьогодні писали українці. І, власне, хороша традиція, яку варто підтримувати. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся і далі з п'ятим. Ми повертаємося до вас о 15-й. І з випуском новин далі продовжимо наші гостєві студії. У нас дуже і дуже цікаві сьогодні будуть експерти.